Велика вакцинація США слідом за Великою Британією запустила масштабне щеплення. Першими колють лікарів та людей з будинків для літніх. Транспортування доз вакцини там нагадує справжню спецоперацію. А от Європа іще чекає на схвалення препаратів. Про складнощі вакцинації далі. У такому пакунку майже 5 тисяч доз, сухий лід і сенсор, який щосекунди вимірює температуру. Вона в жодному разі не може бути вищою за мінус 70. Це холодніше, ніж узимку в Антарктиді, бо інакше вакцина зіпсується. І заводу в штаті Мічиган мільйони доз рефрижераторами та спеціально обладнаними літаками розвозять по всій країні. Сьогодні перші партії отримують 145 медичних центрів і одразу ж починають щеплення. Ми дали дозвіл на екстрене застосування вакцини Pfizer BioNTech. Вона перша ухвалена у Сполучених Штатах. Розглядали наукові дані у прискореному режимі, розуміючи, яку загрозу становить ця епідемія. Насамперед щеплять групу ризику номер один – це лікарі та мешканці будинків для літніх. Американські науковці твердять, вакцина цілком безпечна. Та перш ніж її колоти, слід перевірити, чи не викликає вона алергічної реакції. Особливо ретельно ми досліджували ймовірність побічної дії. Ми упевнено можемо рекомендувати цей препарат усім, окрім тих, хто має сильну алергічну реакцію на якийсь із його компонентів. Ось цю квітку, первоцвіт, обрали символом антиковідної вакцинації в Італії. 1500 таких павільйонів зведуть по всій країні, щеплюватимуть у них усіх охочих. Бо первоцвіт вважають символом весни і відродження. Сподіваюся, вже зовсім скоро настане той символічний день, коли по всій Європі почнеться вакцинація. Ця символічна кампанія має розпочатися в один день в усіх європейських країнах. Євроспілка наразі не схвалила жодного препарату. Утім, Італія планує розпочати масове щеплення вже в середині січня. Уряд сподівається, що більшість італійців будуть вакциновані вже до вересня. А от у Росії препарат тестують на кроликах та військових. Російський супутник ще не пройшов третьої стадії випробування, але його дозволили використовувати. До кінця року супутник вколють 100 тисячам вояків-добровольців. Поки що жоден російський військовий від добровільної вакцинації не відмовився. Так, слідуючий заходить. Майя Підгородецька, Володимир Чекурда, програма «Вікна», СТБ.